130 військовослужбовців строкової служби сьогодні присягнули на вірність українському народові. Складання військової присяги відбулося в Оршанці на базі головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Момота. Чому хлопці вирішили стати прикордонниками, дізнавалися мої колеги. 130 військовослужбовців вишикувалися для складання військової присяги. Станіслав Щербак до Оршанецького центру прибув із Луганської області. Я, Щербак Станіслав Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну. Хлопець каже, змалку хотів бути прикордонником. По моїй лінії мої родичі також вони служили в прикордонній смузі, тому я вирішив не віддалятися далі, так як мені надалася перша змога, коли мені вручили першу мою повістку, то я не задумуючись пішов відразу ж до воєнкомату. Полтавчанин Валерій Шовкопляс після здобуття вищої освіти цього року також вступив до лав прикордонників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Вітаю з прийняттям військової присяги. Служу українському народу. Мене дуже бентежить зараз ситуація в Україні, тому як зараз військовий стан у нас заявлений. І мені б хотілося, щоб наша держава була цілісною та всі були дружним народом. І тому б хотілося б обороняти кордон, і щоб у нашій державі був мир та злагода. Кордон – це є першою лінією, яка обороняє, яка обмежує нашу державу. І саме через неї ми, так можна сказати, не пропускаємо порушників. Підтримати військових приїхали їхні рідні та друзі. Привітати строковика Станіслава Щербака сьогодні приїхала його тітка та сестра з чоловіком. Здоров'я, витримки, щоб слухав начальників, щоб слухав. Я думаю, що він нас не підведе. 45 днів на базі головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Момота військовослужбовці проходили теоретичну та практичну підготовку. Чесність на кордоні – саме головне. І вірно виконувати свою роботу, свої задачі. Навчився дуже багато чому. Навчився розбирати зброю максимально швидко. Навчився стріляти зі зброї. Військова присяга – це клятва на вірність батьківщині, каже полковник Олександр Герасимюк. Прийняттям нового поповнення. Слава! На сьогоднішній присязі було прийнято присягу 130 військовослужбовців строкової служби. Загалом в головному центрі пройшло підготовку, завершує підготовку 1000 військовослужбовців строкової служби. Військовослужбовець прикордонник – це візитна карточка держави. Всі військовослужбовці, які служать в прикордонній службі, повинні бути і психологами, і військовими, і політиками. Тому що вони перші зустрічають як ворога, так і цивільних, так і мирних людей. Вони повинні бути всі патріотично спрямовані і готові в будь-який момент захищати кордони. Наступного тижня військовослужбовці розійдуться по різних військових частинах охороняти державні рубежі. За словами Олександра Герасимюка, окрім зони проведення операції об'єднаних сил та розмежувального кордону з Кримом. Тетяна Недбайла, Тамас Горозія,